Я звертаюся до Зеленського. Збігає встановлений Конституцією 15-денний термін на підписання закону. 6 червня парламент прийняв мій закон про тимчасові слідчі комісії і про процедуру імпічмента президента України. Я вимагаю від Зеленського не ховатися від відповідальності, не бути схожими на своїх попередників Кучму, Януковича, Порошенка, які робили все, щоб заблокувати прийняття закону про ТСК і закону про імпічмент. Парламент прийняв закон про імпічмент. Зеленський не повинен шукати причин, щоб не підписати цей закон, а виконати ті передвиборчі обіцянки, які він давав українцям перед виборами, і підписати закон про імпічмент, як реальний інструмент народовладдя і відповідальності президента і влади перед громадянами. Якщо Зеленський заветує цей закон, побоїться його підписати, це означає, що Зеленський нічим не відрізняється від усіх інших президентів України, які заблокували прийняття закону про процедуру імпічменту, тому що не хотіли бути відповідальними перед громадянами, перед законом і боялися цієї відповідальності. Закон про імпічмент повинен бути підписаний для того, щоб українці не платили своїми життями і своєю кров'ю, коли хочуть притягнути до відповідальності особу, яка обіймає президентську посаду.